здобували практичні навички на пунктах пропуску на Херсонщині, Буковині, Житомирщині, Сумах та інших областях. Сьогодні ж завершують своє навчання на Закарпатті студенти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Приймають досвід старших колег щодо захисту державного рубежу. Прибуло до нас 6 курсантів всього для проходження практичної підготовки. Двоє з них є курсантами факультету забезпечення оперативно-службової діяльності і четверо курсантів з факультету безпеки державного кордону. Вони стажуються на посадах заступників начальників відділень і заступників начальників відділень з персоналу. Вони кожен рік проходять практичну підготовку. Це є певне закріплення того матеріалу, який вони теоретично вивчали в академії. Потім вони, коли прибувають до нас, вони вже практично бачать, як це відбувається, набувають, як то кажуть, досвіду, трохи навичок, щоб в подальшому, коли вони вже випускаються з академії, їм було трохи легше адаптуватися до тої діяльності, яка відбувається в підрозділах охорони державного кордону. Головне завдання майбутніх інспекторів – закріпити теоретичні навички практичними. Тому протягом проходження стажування їх залучають до всіх видів прикордонних нарядів та вчать вести ділову документацію. Залучаються вони, в принципі, в усі основні види прикордонних нарядів, які наразі застосовуються на ділянці підрозділу. Також вони ознайомляться з діяльністю заступника начальника відділення, заступника начальника відділення з персоналу, тобто порядок ведення службової документації, як ведеться потім організація оперативно-службової діяльності підрозділів, тобто чергова служба, робота з персоналом. Тобто все те, що виконує щоденно офіцер підрозділу. Павло за час навчання в академії вже вчетверте на кордоні. До цього проходив практику на пунктах пропуску на півдні та сході країни. Каже, радий, що є можливість попрацювати з закарпатськими охоронцями державного рубежу та спробувати себе у охороні різного роду ділянок кордону. Ми перебуваємо на відділенні інспекторів прикордонної служби «Велика Палать» з метою набуття практичного досвіду щодо планування та керівництва службою. Раніше я проходив стажування на ділянці Волинського прикордонного загону, Житомирського та Чернівецького прикордонних загонів. Основні моменти, які я підкреслив щодо своєї подальшої службової діяльності, це я буду отримувати такий більш вагомий досвід, так як це є одна з найбільш динамічних ділянок в усій державній прикордонній службі, тому я думаю, це стажування мені принесе багато досвіду та для моєї професійної діяльності. Проводити обмін досвіду, залучати молоде покоління до операцій затримання осіб, що незаконно намагаються потрапити до сусідніх держав, а також на практиці продемонструвати специфіку роботи Державної прикордонної служби України вже стало доброю традицією. Під час подібних стажувань курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького саме на ділянці Мукачівського прикордонного загону отримують дуже гарні навики щодо виявлення та припинення протиправної діяльності, адже саме на ділянці Мукачівського прикордонного загону трапляється чи не найбільше спроб порушити кордон. Особливо тепер, і такі спроби порушити кордон трапляються як на річковій ділянці, так і на рівнині, і на гірській. І враховуючи те, що саме ці курсанти, які приїхали зараз, це вже курсанти четвертого курсу, трішки більше, ніж за півроку стануть самі офіцерами і посядуть на посади офіцерської ланки, це для них буде добрий досвід. Адже саме зараз йде велика кількість порушників кордону, і ось ці моменти щодо організації служби, щодо організації прикордонних нарядів, затримання, далі вже оформлення необхідних адміністративних документів, зібрання пояснень порушників кордону. Все це буде відбуватися на їх очах. Після закінчення навчань прикордонники відправляться охороняти державний кордон на пункти пропуску по всій країні.